Ахмад Рахман з Афганістану втратив ногу під час військового конфлікту між урядом країни та рухом «Талібан». Хлопцеві на той час було всього 8 місяців. Сьогодні йому 5, і відео, на якому Ахмад танцює, облетіло весь світ. Малюк станцював в ортопедичному центрі афганського відділення Червоного Хреста в Кабулі. Причина для такої радості досить вагома. Лікарі подарували йому протез правої ніжки. Тепер хлопець зможе не тільки танцювати, а й ходити і жити повноцінним життям.